На виборах в Новополтавській об'єднаній територіальній громаді переміг діючий сільський голова Юрій Медведєв. Також обрані 14 депутатів сільської ради. Голосування відбувалося в неділю. Суттєвих порушень не зафіксовано. Явка становить майже 46%. Ця громада об'єднує жителів кількох сіл Новобузького району, Новополтавки та прилеглих. У списках виборців 2335 осіб. Але, кажуть, дуже багато людей тут лише прописані, а самі десь далеко, на заробітках. День голосування минув практично без ексцесів. До когось не дійшли члени комісії з пересувною урною, десь були неточності в списках виборців. Найбільшою проблемою, мабуть, стала складність для жителів окремих округів дістатися на виборчу дільницю. Серйозних нарушень нам не зафіксовано. Были определенные нюансы по поводу подвоза и определения организации подвоза сел в Шевченковской дельничной комиссии, которая, в принципе, более-менее оперативно решилась усилиями районной администрации Новобужской. В целом, хочу отметить хорошую подготовку. На данный момент мы задоволені, бо більше, чем прошлые роки, більше виборців прийшло. Хоча в сусідньому селі Шевченковому констатували, що активність виборців нижча, ніж зазвичай. Невелика явка в цьому році. Я думаю, може десь процентів скільки? До 50 проголосують в цьому році, бо мала явка. Зараз люди чогось менше ходять на вибори. Хоча в процесі голосування значних проблем не виникло, ще на підготовчому етапі складнощі таки були. Один з кандидатів позивався до суду через дуже нерівномірний розподіл виборців по округах. В деяких з 14 округів було лише кількадесят людей, а врешті від сотні і більше. Судове рішення на початку жовтня зобов'язало територіальну виборчу комісію виправити ситуацію, але було вже запізно. Списки складені, кандидати зареєстровані. Зрештою, голосували, як визначили раніше. Вибори відбулися, тут все логічно. Але не можна виключати, що хтось незадоволений знов звернеться до суду, стверджуючи про незаконність виборів. Хоча навряд чи щось зміниться відносно сільського голови. За діючого керівника проголосували понад 60% усіх, хто отримали бюлетені. Прийшло більше людей, чим було в 2015 році. Все-таки люди сподіваються, що піде процес вперед і буде якийсь розвиток. Люди не потеряли свій, як то кажуть, оптимізм, тому що нове, воно понятно, що воно завжди страшне, старе завжди жалко покидати, але люди все одно йдуть вперед. Це дуже радує і з такою громадою можна рішати всі питання. Водночас обрано 14 депутатів сільської ради, четверо – самовисуванці, по троє – представників блоку Петра Порошенка і «Нашого краю», двоє – від партії «Відродження» і по одному – від радикальної партії та «Самопомочі». Федір Бондар, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.